Якщо ви пройдете цей міст разом з коханою людиною, то будете разом назавжди. Однак хеппі-енд буває не на все життя. Стається так, що та сама любов закінчується. Вибачте, то не вам. То вашому коту, звичайно. Якщо йому потрібен дім, то я можу його приютити. Батьків я вже спитав. Молодий актор і блогер Богдан Осадчук знає, що таке пережити душевний біль через розрив стосунків. Зараз хлопець інтерпретує поняття кохання як ілюзію, в яку вірять двоє. Мені дуже було, мабуть, одиноко. Тобто я прям почувствовав, що таке бути, ну, віддалитися від людини, тому що ти привик. Я привык быть вместе, я привык дарить, принимать. И... Не было никаких измен, еще чего-то такого прям, какого-то прям грандиозного повода. То есть реально его не было. Это просто были внутренние конфликты, которые с обеих сторон были. Вот. И чтобы решить эти конфликты, надо было разъединиться. Ця пара була в топі майже всіх соцмереж. В закінченні історії кохання Богдана та Анни Трінчер багато хто не повірив одразу. Однак хлопець вважає, кожні стосунки є унікальним досвідом, певним етапом в житті. Тому погоджується, що закінчення любовної історії – це зріст і нові можливості для кожного. На самом деле, мені дуже помогало то, що я почав кидати себе вообще во все разне. Тобто я мог заняться спортом, я мог... Начал что-то снимать новое, начал заниматься боксом, что не для меня, например, прям чего-то таким, типа, вау. Никогда этим не занимался, начал, там, не знаю, прыгнул с парашюта, то есть я кидался в разные истории. За офіційною статистикою Міністерства юстиції України, у 2020 році кількість розірваних шлюбів склала майже 30 тисяч пар. Любов – це красиве та приємне почуття, але ним теж потрібно вміти користуватися, запевняють психологи. Також вони наголошують, однією з головних причин розставань є зрада. На втором месте стоит пресловутое «не сошлись характерами». Но это чаще выражается в быту. То есть люди влюбились, женились, а потом сняли розовые очки и увидели, что рядом с ними человек со своими особенностями, со своими недостатками. И оказывается, ужиться с ним крайне трудно. И такие пары распадаются где-то до 3, максимум до 5 лет. Варто пам'ятати, що здорові стосунки – ті, над якими треба працювати обом партнерам. Проте після розставання не завжди вдається залишитися на дружній ноті. Якщо чоловік обіжен, то потрібно одразу віддавати собі відчет, що ця обіда, поки вона не буде проработана, вона буде проєцироваться на кожного наступного партнера, якого ви будете зустрічати. Психолог Олена рекомендує, перше, що треба зробити, це зізнатися собі у власних емоціях та не соромитися сліз. Також зробити висновки зі стосунків, що закінчилися, та наповнювати життя тільки позитивними емоціями. Наталія Чентелян, Кирил Шапарь. Правда тут лайф.